Вітаю всіх глядачів. Проект «Політика.UA» в ефірі телеканалу «Рада». Далі у нашій студії обговорюємо перші законодавчі і кадрові ініціативи президента Володимира Зеленського. У нашій студії політичний експерт Олександр Москалюк. Пане Олександре, доброго дня. Добрий день. Ну, часу дуже мало, тому одразу переходимо до діла. Домовилися напередодні із президентом голови фракції про дострокове засідання Верховної Ради. Тема одна – це зміни до виборчого законодавства. Ну і у підсумку знаємо, що парламент провалив цю ініціативу. Що скажете, чи було це очікуваним? Ну і, власне, для чого тоді домовлялися? Абсолютно все було очікувано, абсолютно все було зрозуміло. І просто зараз грає поки що на цій темі Зеленський як президент, якого надзвичайно високий рівень довіри з однієї сторони, і з іншої сторони існує потужна ненависть до якби політичних еліт суспільства. І тут він намагається цим фактором, чи його оточення, я не знаю, там команда, скористатися наповну. Інколи абсолютно теж сприймаючи інформацію емоційно, не намагаючись аналізувати її, чи сумніватися в тому, а наскільки ті чи інші заяви вони виконувані, наскільки ті чи інші дії вже в перші там дні. Це означає, що свідомо на співпрацю і компроміс не будуть йти? Жодна зі сторон. Так розумієте, Зеленському співпраця зараз абсолютно не потрібна. Для нього потрібно йти на конфронтацію. Чим більше він буде йти на конфронтацію, тим більше рейтинг буде в його політичної сили. Ну от зараз. Питання там дострокове припинення повноважень Верховної Ради. Вже всі ж нікого вже майже там не цікавить, чи може бути дострокове припинення повноважень, чи не може бути дострокове припинення повноважень. А між тим я хочу сказати, що я давно досить таки не бачив, щоб був такий указ президента, де просто зазначався б пункт, частина, стаття, яка застосовується, але при цьому не вказувалися фактичні обставини, які дають змогу цю статтю застосувати. Тобто, коли складається будь-який акт індивідуального характеру, індивідуальної дії, то повинно бути, крім посилання на норму закону, повинні бути ще викладені певні там обставини. І в цій частині, ну, ви знаєте, я якби не можу сказати, що прибічник Народного фронту, але в моєму розумінні, якщо ми кажемо про припинення діяльності коаліції, то вона була припинена якраз в моменту виходу Народного фронту. І пояснюється це насправді достатньо просто. А пояснюється це тим, що от якщо ми зараз запитаємо будь-кого з прибічників Зеленського, коли припинила існувати коаліція, всі будуть говорити, що коаліція припинила існувати, коли третя фракція залишила цю коаліцію, але при цьому, якщо ми побачимо, тобто це в січні 2016 року, але якщо ми побачимо на той момент, скільки було депутатів в межах БПП і Народного фронту, то їх було більше, ніж 226. Ну, тобто, да. Є такі речі, які насправді... Це при тому всьому, що дійсно є, було багато зловживань з поняттям припинення діяльності коаліції, що це треба було встановити в межах регламенту, точні ці всі параметри. І так далі, і так далі. Але це ж не міняє загалом того, що фактично, ну, вчиняються дії, які в дуже великій кількості юристів, в тому числі в сфері конституційного права, не те, що не до вподоби, вони вважають, що це дії, які суперечать конституції. Пане Олександре, чи є сенс про все це говорити, коли указ президента є нормою прямої дії? Ну і, власне, коли ми бачимо, що в нас дуже часто політична доцільність, вона перемагає і над здоровим глуздом, і над конституційністю. А сенс є завжди про це говорити? Тому що, якщо... Ну, розумієте, сенси є говорити, якби, знаєте, з однієї сторони немає, тому що у нас суспільство, скільки воно не існувало, постійно наступає на одні ті самі граблі. Але я думаю, що, може, врешті-решт перестане суспільство наступати на ті самі граблі. Тому я, якби, на це сподіваюся. Я сподіваюся, що все-таки буде, Шпоробій заявив, що буде подання до Конституційного суду. Сподіваюся, що Конституційний суд, можливо, навіть оперативно дуже прийме до розгляду це питання. І, в принципі, згідно закону про Конституційний суд, він може в рішенні вказати на заходи, які мають бути застосовані в випадку, ну, от коли ним приймається певне рішення. Тобто тут ще насправді певні варіанти є. Просто воно коментар ЦВК, одного з членів ЦВК, що жодне навіть судове рішення не зможе зупинити. Ну там швидше, процес. Коли коментар був, то наскільки я його слухав, він швидше цей коментар стосувався суддів загальної юрисдикції і адміністративних судів. Там, наскільки от я пам'ятаю, я не один раз слухав, але про Конституційний суд не йшлося саме. Чому стосовно адміністративного суду? Тому що там були внесені дійсно зміни до Кодексу адміністративного судочинства, і тут дійсно такий указ, він не оскаржується, не можуть застосовуватися заходи забезпечення позову, тому тут все дуже просто. Да?
і це пов'язано з подіями кризи там 5-го, 6-го, 7-го років періоду, коли конфронтація була між президентом і парламентом, і вносилися тоді зміни до законодавства, щоб подібних речей потім вже не траплялося. Але Конституційний суд, ну, все-таки це той орган, який повинен бути однаково відокремлений і політично, і з інших моментів, да, і юридично відокремлений і від президента, і від парламенту, і бути в цій частині або арбітром. Тепер, що стосується цих от списків, ну, фактично, я взагалі проти розпуску парламенту. Я з вами, ну, неодноразово ми про це з вами говорили, що в західних країнах, тих самих Сполучених Штатах Америки, спеціально розводяться вибори президента і парламенту. Ну, тобто відбувається одночасно третина, але все рівно більшість парламенту залишається на момент, коли відбувається вибори президента. Що це дає, поясніть? Для того, щоб існувала свого роду система стримувань і противаг, щоб на хвилі якогось такого певного суспільного там, чи обурення, чи захоплення, не відбулося ситуації, коли в межах однієї особи чи невеликої кількості людей зосереджується як законодавча влада, ну, тобто, так і президент. Тобто, щоб вся повнота влади не зосередилася в одних руках. Тому і розводяться вибори. А зараз ми з вами можемо просто прийти до того, що в нас сьогодні є президент Зеленський. Виходячи з цих рейтингів, якби було прийнято це рішення, яке сьогодні, да, могло бути прийнято. Так от, виходячи з цього, його б фракція була б 226 голосів. Ну і останні соцдослідження демонструють зростання, да, підтримки. І тобто, а тут що цікаво, якщо 226 голосів було б, да, на нас би був би перший в історії випадок, коли коаліція вона була б з однієї фактично фракції. Навіть за самі такі часи партії регіонів. Да, ну, сьогодні з трибуни було... Верховної Ради лунали тези про узурпацію влади, про повторення часів Януковича, але, пане Олександре, але ж, ну, в нас нібито суспільство після двох революцій, воно є активним, чи пропустить воно... Ну, ми з вами сказали, що в принципі в нас є практика наступати на одні й ті самі граблі неодноразово. Я хочу сказати, що забувати, є от те, що ні дати, ні взяти, от що дійсно важливо, що в нас фактично вибори Зеленського — це по суті третя революція. Але це перша революція, яка відбулася так, як повинна відбуватися революція в демократичному суспільстві. Да? Коли старі еліти вони настільки настогидли, що фактично голосували за людину абсолютно не пов'язану з політикою. І дійсно це нагадує за тими наслідками, якими може бути революція. Але революція ж не завжди є, по-перше, позитивним явищем, далеко не завжди. А по-друге, не завжди ті, хто приходять на хвилі революції, хай навіть це буде і демократична революція, правильно, не завжди вони теж є людьми, які, ну, сповідують ті самі цінності. Тому що зараз я там читаю, наприклад, по призначенню заступника голови СБУ Баканова, ну, згідно закону, голова Служби безпеки України здійснює подання, на основі цього подання здійснюється призначення заступника голови СБУ. А тут, поки що, наскільки мені відомо, відбулося призначення Баканова без... Поки що, можливо, я помиляюся, але поки що на даний момент, те, що є інформація, да? Без... Тобто юридичні процедури вони не дотримуються, да, так, їх чистота? Так, вони не дотримуються, так само, як, наприклад, для мене було зрозуміло, відразу написав в соцмережах, що не може бути дострокові вибори і відкриті списки. Це повністю взаємовиключні поняття. Більш того, в мене питання, ну, до Зеленського, да, в цій частині, в якій мірі. Ну, якщо ти ратуєш за відкриті списки, ці два місяці, от які б зараз би, да, по суті, затримка з Верховної Ради, вони вже мало що змінюють. Ну, тобто, але вони б давали, можливо, дійсно шанс, щоб у нас були б відкриті списки. Ну, я якби такої от нагальної потреби от зараз, попри те, що я завжди вважав, що дострокові вибори вони важливі, тому що вони це є спосіб подолання певних політичних криз, це спосіб виходу з політичних криз, да, але от саме в цей період, ну, я вважаю, що це все можна ж таки було цього уникнути, не уникнути і намагатися, ну, важливі рішення приймати в цій часі. Пане Олександре, ви згадали за кадрові призначення і от згадали ситуацію з призначенням пана Баканова. Я б хотів вас запитати про призначення Андрія Богдана. Тут не лише знаходять певну невідповідність чинному нині законодавству, зокрема щодо люстрації, а й ми знаємо, що дуже серйозне несприйняття як в політикумі, так і в суспільстві цієї людини. Тобто все одно йдуть за політичною доцільністю. Дивіться, я противник закону про очищення влади. Але я прихильник правової держави в німецькій концепції. А основна теза правової держави, от якщо намагатися дуже-дуже коротко сказати, що таке права держави для німців,
закон повинен бути дотриманий, реалізований. Якщо він тобі не оскаржений після того, як він реалізований, якщо він тобі не подобається після того, як він реалізований, оскаржений. Ну, тобто, поки що є чинний закон про очищення влади. Поки що є в Конституційному суді ця справа не розглянута. Було б розгляд справи, треба було б тоді вже питання вирішувати. Інша справа, що там дійсно є певні колізії в законодавстві, тому що після того, як приймався закон про очищення влади, приймався ще і закон про державну службу, і там якби ця посада виводилася. Да? Але, ну, в будь-якому випадку ситуація є така, от я б сказав, неоднозначна. Чому президент зразу ж робить такі от призначення, які є контроверсійними з точки зору законодавства? Я поки що, дивіться, я наголошую, що я ж не кажу, що це призначення, воно от 100% неправильно. Я кажу, що воно є колізія в законодавстві, і тут ситуація, от я скільки слухав доводів і сам намагався для себе, ну така, 50 на 50 десь. Але все рівно мені здається, що таке призначення, ну, варто б, мабуть, було все-таки в зв'язку з цим уникнути. Скажіть, у цих перших кадрових призначень, ну і першого досвіду співпраці з Верховною Радою, достатньо для того, щоб сформувати вже певну логіку і розуміння, яким чином рухатиметься наша політика в найближчій перспективі? Ну, вона, я думаю, що все ж таки демонтаж старої політичної системи, політичних еліт, він відбувся. І, можливо, тут Зеленський може виконати цю дуже важливу функцію поза його персоналією, сам цього, можливо, до кінця не усвідомлюючи, да? Це демонтаж цієї старої номенклатурної політичної системи. Да? Але наскільки держава, наскільки вона витримає це, чи українське суспільство? Наскільки от таке потрясіння, щоб воно не було занадто сильним. Це, знаєте, є екстремальні методи лікування, але коли вони застосовуються, лікарі попереджають, що є шанс на одужання, але є шанс і на зворотній. Ну і не слід відкидати, пане Олександре, зовнішні виклики. От, зокрема, ця ідея з референдумом, вона вас насторожила? Та я не те, що мене вже нічого не може насторожити. Мене просто дивує, ну, якби нема закону. Ви ж обіцяли, про референдуми, що це, так? Да, що він скасований був Конституційним судом минулому році. Ви ж казали, що це ледве там не перше, що ви будете подасте до на розгляд Верховної Ради. Натомість, ви перше, на що хочете, що робите, розпускаєте Верховну Раду. То ви прийміть спочатку цей закон про всеукраїнський референдум. А потім робіть. І я не можу, а чого така поспішність? Прямо треба було обов'язково зразу таку заяву робити. Ну, тобто, якщо ми кажемо про дипломатію, то це навпаки виваженість. Да, тут є певні мінуси, да, але я не можу сказати, що от зараз в суспільстві була нагальна потреба це питання піднімати. Це, знаєте, як за історію з мовою. От я теж не можу зрозуміти. От досить часто воно піднімається, коли все начебто вже полум'я це загасає, потім його беруть і роздмухують. От це ситуація з референдумом приблизно дуже схожа. На хвилину до завершення. От бачу коментарі експертів, ваших колег, які говорять, одні говорять, що 100 днів даю президенту, не буду критикувати за будь-яких рішень, ви ці 100 днів даєте, а власне на те, щоб проявити і показати себе. Ні, так критикувати можна завжди, але інша справа тут полягає в тому, що хай дійсно він обраний українським народом, і ми повинні це розуміти. І я, наприклад, ту історію, коли йому не віддавав хтось там честь під час приведення його до присяги, да? Ну, тобто представники військового керівництва, для мене це ненормальна ситуація. Попри те, що я вважаю, що дійсно можна критикувати буквально з першого дня. Інша справа, що є певний люфт, пов'язаний з призначеннями. Будь ласка, якщо це призначення, яке може здійснюватися одноособово, хай призначає абсолютно кого вважає за необхідне, аби це була дотримана формальні вимоги, наприклад, там, якщо це існують ці формальні вимоги по віку чи по іншим професійним характеристикам. Стежимо за цією ситуацією далі. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Олександр Москалюк, політичний експерт, був гостем парламентського ефіру. Наш ефір триває. Дякую за те, що з нами.